Перший зимовий спарринг підопічні Ігоря Столовицького зіграли із представниками першої ліги «Зіркою» з Кропивницького. Гості у першій лізі зірок не хапають, перебувають серед аутсайдерів, але молодий колектив, попри турнірні проблеми, має цілком боєздатний. Звісно, якісь серйозні висновки робити зарано. Перший матч, складні погодні умови, слизьке і важке поле, на 50% незіграний склад. У стартовому складі у господарів вийшли Олійник, Богданов, Серденюк, Вовкодав, Мурашов, Куць. Всі інші – футболісти, які перебувають у нашій команді на перегляді. Кременчужани більше володіли м'ячем, більше комбінували і гостріше атакували. Гості ж відповідали нечастими контратаками. Відкрили рахунок наші земляки всередині першого тайму. 11-метровий чітко реалізував Максим Богданов. І таким чином поклав початок забитим голам у цьому сезоні. А ще – вилученням. Друга жовта за симуляцію і, як наслідок, червона. Але ця прикрість настрій півзахисникові Кременя не дуже зіпсувала. Головне – він забив і присвятив цей гол своєму синові Матвію. Враження від гри позитивні. Звісно, поле трохи слизьке. Але це ж зима, це погода. Ми добре все розуміємо. Перший гол. Вдячний хлопцям, що дозволили пробити пенальті. Давно мріяв забити і присвятити гол своєму синові. Добре, що так і відбулося. Минули кілька хвилин, гості встановили статус-кво зусиллями Нерубінка. Щоправда, на перерву Кремін так і пішов переможцем. На останній хвилині першого тайму підопічних Ігоря Столовицького точним ударом вивів вперед нападаючий Іван Куць. 2-1. У другому таймі у складі господарів вийшли Котляров, Степанчук, Чинбай, Бичков, Піскун, Черній та Новачки. Малюнок гри практично не змінився. Кременчужани контролювали перебіг подій на майданчику, хоча зірка мала кілька напівмоментів. А нашим землякам на 56-й хвилині вдалося забити і третій м'яч у ворота команди із Кропивницького. Головою точно пробив нападаючий і кращий бомбардир Кременя Костянтин Черній. 3-1. Результат до фінального свистка не змінився, отже, вітаємо нашу команду з першою у цьому році перемогою. Наступний товариський двобій Кремін зіграє на виїзді вже сьогодні проти Інгульця. Дмитро Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.